Обережно казати правду. Грамотна, дивна, називати вірну переплату, бо перевіряє. База даних ЖЕКу з адресами мешканців і подібними примітками знайшлася у відкритому доступі електронних документів комунального підприємства. Деякі позначки грубі, деякі взагалі нецензурні. Наша знімальна група вирішила дізнатися, хто, чому і навіщо дає такі креативні характеристики мешканцям. Інформаційною безграмотністю називає наявність таких документів у відкритому доступі Сергій Дяченко. Саме він випадково натрапив на файл. Сергій займається інформаційною безпекою, просто тренував навички і знайшов своєрідну сенсацію. Таблиці для внутрішнього користування працівників ЖЕКу мали повністю відкритий доступ, тому що хтось з працівників зробив папку доступною для загалу. Зараз її закрили, комп'ютер виключили. Через 27 минут после публикации им позвонили, видать, великая сила Фейсбука. Вот, вижу папку, в которой лежат два файла, две таблицы. Открываю таблицы, ну, первое впечатление было, что это какая-то коллекторская фирма. Ну, судя по таким циничным, уничижительным комментариям. Потом внимательно, нет, это ЖЭК номер 50 славного города Днепро. Додає, чи не усі електронні документи державних установ України не захищені саме через комп'ютерну неграмотність співробітників. Та от дізнатися у ЖЕКу, хто саме автор корисних приміток, не вдалося. Поява журналістів викликала паніку серед працівників. Усі двері миттєво зачинилися. А в чому проблема? У мене проблем немає. А чого ви збіжали? Не я писала ці надписи. А от тут, я не була. Я не знаю, хто це писав. Самі адресати від характеристик невідомого комунальника в шоці. І не дивно, адже атестації досить грубі. Кого вважають занадто сварливим, кого занадто розумним, а кого і взагалі обзивають нецензурними словами. Коментарі про себе читають з розгубленістю. Вони самі такі. Як вони нас оскорбили, вони самі такі. Люди не можуть так говорити. Звісно, шоково, а якою ж. Она со мной так разговаривала, мне приятно было, как она мне все объяснила. Они работают, приходят, обслуживают, и у них есть претензии к жильцам, они должны оставлять их при себе, потому что это твоя работа. Какое они имеют право вообще обзываться матами? Сейчас вообще не поймешь ничего, кто прав, кто виноват. Все можно. Матюкаються всі підряд. Про існування таких записок жителі навіть і не здогадувалися. Вважають, комунальники не мали жодного морального права тримати в себе таку базу даних. Проте порушення закону в тому нема. Особисті дані не розголошуються. Лише адреси, а вони є всюди. Шукати відповідь, хто ж автор такого документу, йдемо до чиновників. Утім, вони також розводять руками. ЖЕКа такого вже не існує. І не існує давно, вже там, ну, 2-3-4 роки, я, чесно говоря, не пам'ятаю, але це вже, значить, ЖЕКи ліквідовані, люди уволені. Відповідно, що коментувати, чесно говоря, навіть затрудняю сказати. І хоча складу злочину в такій дефамації немає, Сергій Дяченко збирається передати скрини документів прокуратуру. Каже, що, наприклад, адреси самотніх стареньких з відповідними позначками можуть заохотити злочинців. Алевтина Варава, новини 9 каналу.